2018-2020 роки оголошені президентом України роками доріг в Україні. І зрозуміло, що це не просто гасло, тому що одразу після того, як президент закликав до того, щоб робити ремонти доріг, він проявив ініціативу і, скажімо, під його патронатом, за його ініціативи, в Україні створений дорожній фонд. Дороги на сьогодні розподілили на державні і на місцеві. Відповідно, в нашій області на сьогодні 1600 кілометрів доріг – це дороги державного значення, 7000 кілометрів доріг – це дороги місцевого значення. На місцеві дороги в цьому році з державного бюджету нам заплановано 617 мільйонів гривень, плюс є ще така програма «Митні платежі», тобто це від перевиконання митниці ми отримаємо додаткові надходження. По митних платежах ми в цьому році плануємо на місцеві дороги отримати 136 мільйонів гривень. Відповідно, якщо додати цю суму, то можна сказати про те, що фактично 750 мільйонів гривень в цьому році ми зможемо потратити на місцеві дороги, що ми і на сьогодні робимо. Зрозуміло, що перебуваючи у робочій поїздці, представляючи голову районної державної адміністрації, я не зміг собі відмовити в задоволенні, поїхати подивитися, яким чином робляться дороги і чи дійсно люди отримують задоволення від того, що ми їх робимо, від тої якості, яку ми робимо. Я відвідав в Любарському районі сьогодні поточним середнім ремонтом. Ми відремонтували дорогу Волиця-Бичова, 4 кілометри, це 17 мільйонів 820 тисяч гривень. Зараз ми знаходимося на дорозі Любар-Громада, це 2 кілометри, вартість 7 мільйонів 102 тисячі гривень. Тобто це ті дороги, які ремонтуються поточним середнім ремонтом. Якщо говорити про експлуатаційний ремонт, то на сьогодні в Любарському районі, в Любарській об'єднаній територіальній громаді вже відремонтована дорога Любар-Кутище через Гарапаї, і також відремонтована, ремонтується на сьогодні дорога Любар-Печанівка. Тому що минулого разу, коли я був з офіційним візитом в районі, люди дуже багато скаржились на цю дорогу, і так само на гарячу лінію дуже багато надходить звернень. Зрозуміло, що ми маємо бути реалістами і розуміти, що на 7 тисяч кілометрів доріг 750 мільйонів – це недостатньо велика сума, але дай Бог нам в цьому році її, скажімо, використати з користю. Бюджет наступного року, ми вже маємо попередні цифри, сума на обласні місцеві дороги буде збільшена. Я думаю, що ми будемо готові з квітня місяця почати, скажімо так, капітальні ремонти, поточні середні, так само зимою будемо здатні робити експлуатаційне утримання доріг.